У Краматорську привітали нових гравців футбольного клубу «Авангард». Хто та коли вийде на поле, дізнавалися наші журналісти. Віталій Єрмаков професійно грає в футбол з 10 років. У Краматорськ з Рубіжного Луганської області переїхав спеціально заради кар'єри у «Авангарді». Я воспитаний Колчинської сталі. Там починав я і там робив перші шаги. Як в дитячій школі, так і професіонально. В першій лігі грав, потім сюди я прийшов. Мене пригласив ще Яков Вікторович Кріпак, коли тут був головний тренер. Лично по його просьбі сюди приїхав, ну і я залишився тут. Окрім 8 нових гравців, сьогодні вболівальникам представили нового тренера Олександра Іващенко. Раніше хлопець виступав за команду на полі. Тепер буде готувати молодих футболістів. У мене стався розмова з головним тренером ще осінню, коли я вже паралельно вчився і ще грав. Ми договорились, що я дограю осінній чемпіонат і вже з зими полноценно перейду на тренерскую деятельность. На данный момент ждем полноценно, когда сформируется U21, которая будет уже приближенные игроки к основному составу. Сейчас этот вопрос решается на уровне руководства, президента. Как только он решится, я перейду на эту должность, уже будем полноценно собирать людей U21. За словами директора футбольного клубу «Авангард» Андрія Безсонного, наразі робиться все можливе, аби у команді грало якомога більше саме краматорчан. В футбольному клубі «Авангард» сьогодні займається більше 230 чоловік, дітей, які отримують углублені знання, спортивні знання по футболу. Ми не являємося дитячою секцією, ми не являємося, куди батьки, многі вважають, можна привести дитину поіграти. Річ йде про якісній підготовці, осмисленній підготовці спортсмена. Звісно, не кожен з них стане професіоналом, але як мінімум чоловіком, який буде правильно ставити життєві пріоритети, виконувати свої цілі, ми впевнені, в цьому ми преуспеємо. Найближчий матч, де нових гравців можна буде побачити на полі, відбудеться 23 березня у Луцьку. Юлія Синельченко, Артем Степанов. Новини на UA Донбас.